Привіт, нащадки. Сьогодні 9 вересня 2024 року, понеділок. Цибулька, яку ми з дружиною садили не так давно. Не пам'ятаю, коли треба дивитися. Сьогодні стартануло. Ось я прийшов трохи повицмикував. Прийшов повицмикувати будь-які. Ось. А вона росте. І це радує. А тут ще треба, звісно, відсмикувати, відсмикувати. Сьогодні я вже не буду. Кріпчик. Нуляля взагалі, пісня. І Петрушечка пішла в рост. Пішла Петрушечка. Отже, мій труд не пропаде вже.